Президент США Дональд Трамп розкритикував Німеччину за її енергетичну залежність від Росії, а також за те, що Німеччина повільно підіймає видатки на колективну оборону. Германия полностью контролируется Россией. Они получают до 70% своей энергии из России и нового газопровода. Уместно ли это? Я думаю, что нет. Я думаю, что это очень плохо для НАТО. Германия, на мой взгляд, является пленницей России, потому что она получает так много энергоносителей из России. Так что, мы должны защищать Германию, а они получают свою энергию из России? Объясните это. Пізніше канцлер ФРН прокоментувала заяву президента США. Я очень рада, что сегодня мы живем в свободной, объединенной Федеративной Республике Германия и сами определяем нашу политику, принимаем решения. На думку Дональда Трампа, витрат на оборону Німеччини у розмірі 1,5% ВВП недостатньо. Наразі лише 5 країн НАТО, як того жадає Вашингтон, витрачають на оборону 2% ВВП. Це США, Великобританія, Греція, Естонія та Польща. Військово-повітряні сили Словаччини отримують 14 американських винищувачів F-16 на заміну старим російським МІГ-29. Про закупівлю літаків виробництва компанії Lockheed Martin оголосили в Міністерстві оборони. Вони обійдуться країні у майже 2 мільярди доларів. У цю суму входить навчання пілотів, амуніція і дворічна логістична підтримка від виробника. Контракт буде підписаний до кінця року, а прийняття на озброєння F-16 може зайняти до 3 років. Загалом Словаччина планує до 2030 року витратити на модернізацію армії близько 6,5 мільярдів євро. Кількість жертв потужних повеней та суїв у Японії продовжує зростати. За останніми даними, стихійне лихо забрало життя 199 осіб. Головний секретар Кабінету міністрів Ісігеда Суга повідомив, що пошуки постраждалих під час повені досі продовжуються, тому кількість жертв наразі не є остаточною. Понад 10 тисяч осіб мешкають у наметових містечках. Для ліквідації наслідків стихійного лиха уряд Японії ухвалив рішення пустити в дію резерв бюджету. Нагадаємо, потужні зливи, що спричинили повені й суви, обрушилися на країну ще 5 липня. Міграційний план Німеччини покликаний не розлютити людей, а встановити порядок. Про це оголосив міністр внутрішніх справ країни Горст Зейгофер. Під тиском антиміграційних партій він обіцяє посилити прикордонний контроль, а також прискорити оброблення документів і депортацій. Ни одна страна на этой планете не может принять неограниченное число беженцев. Мы остаемся либеральной и человечной страной, которая обеспечивает защиту всем нуждающимся. С другой стороны, мы также хотим устранить нарушения, а они тоже существуют. Спочатку Австрія з обережністю поставилася до планів Німеччини захистити свої кордони. Однак пізніше сказала, що план міністра підтримує. Тепер же Берлін має намір домовитися з Римом і Афінами. Цель – разворачивать людей уже на границе. Нам нужно достичь соглашения с Италией и Грецией. Что касается Австрии, то в отношении людей, которые запросили убежище там, ситуация понятна. Останнім часом керівна коаліції Німеччини була на межі краху через занадто лояльну, на думку багатьох, міграційну політику канцлера. Минулого тижня партії змогли дійти згоди щодо людей, які вже подали заявки на отримання статусу біженця в інших країнах ЄС, але при цьому хочуть потрапити на територію Німеччини. Було вирішено висилати їх назад. Але для цього Берлін планує укласти двосторонні угоди.